Всім привіт! Мене звати Іра Семчич, ви на моєму каналі, і сьогодні у нас четверта серія мого реаліті «Починай з малого». Хто раптом не знає, то «Починай з малого» реаліті – це таке собі glow-up-шоу, якщо можна так назвати, в якому я різнобічно розвиваюся в спорті, в танцях, в фізичному вигляді, в ментальному здоров'ї, просто в здоров'ї, в харчуванні. Ну, просто пройдемось по всьому за це реаліті. І сьогодні у нас тиждень про харчування. І насправді це буде не тиждень, а довше, тому що за останній час це було дуже сумбурно, було дуже багато справ. Тому в цьому відео буде приблизно 2,5 тижні. Тому давайте починаємо. Зараз мені бокс дуже подобається. Тренуючись з друзями, це реально максимально весело, як я говорила минулого разу. А цього разу Аліна була на зйомці, і там їй прийшлось вибивати коктейлі. І після цієї зйомки вона прийшла на тренування. Це було дуже смішно, бо Аліні було дуже весело. І, боже, ми тренувалися десь більше 2 годин, тому що ми спочатку мали просто класичне, нормальне тренування. Потім ми ще вирішили добре розтягнутися, покачати прес, покачати дубку. Ми ще з Аліною якоюсь флай-йогою зайнялися, чи я не знаю, що це таке. Але було весело. Що в мене сьогодні по їді? Перше – це сирники, і я коли їх робила, я забула, що коли ти готуєш сирники з домашнього сиру, то вони в тебе ніколи не виходять, тому що домашній сир що робить? Правильно, топиться. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це, не робіть так, як я. Далі у мене була картопля гратен, яку зготував Бодя, там так смачно картопелька з розмаринчиком, сільчик, перчик, дуже-дуже смачно, вона запечена в духовці, і з оселедцем. Просто Бодя сказав, що готує картоплю, я зайшла в магазин і така, блін, хочеться чогось такого. Взагалі хотіла скумбрію, якщо ви раптом ніколи не їли скумбрію гаряче копчення, боже, милий, це дуже смачно. Тому що скумбрія сама по собі досить корисна і смачна, але ти коли її готуєш, то вона капець смердить. А коли ти вже купуєш приготовлену, чи копчену, чи от гаряче копчення, це супер смачно. Риба – це чудове джерело білку, і ми дуже часто робимо помилку, коли забуваємо про існування риби, їмо лише курку, лише свинину, і про рибу не пам'ятаємо тільки там раз в рік на свято. Це неправильний підхід, і те, що в тебе в сьогоднішньому раціоні є риба – це чудово. Ще мені дуже подобається, що є саме оселедець, і він саме не копчений, про який ти говориш, тому що копчені продукти – це завжди джерела канцерогенів, і це, ну, сильно псує продукт насправді. І коли у нас є вибір з'їсти звичайний оселедець і копчений оселедець, то завжди варто обирати звичайний. І також у мене було хліб з маслом і з рибкою. Другий день, і що у мене сьогодні по їді? Перше – це картопляники з сиром і з крем-сиром зверху. Взагалі, це дуже хороша, цікава ідея, якщо можна так сказати, чи не ідея. Це просто дуже зручно, коли ти один день готуєш картопляне пюре, а на другий день ти робиш чи ньокі, чи от можна зробити картопляники. Ти просто в картопляне пюре додаєш зовсім трошки борошна, одне яєчко, там, якщо треба ще сіль-перець, скручуєш такі от штучки, і все, і на сухій сковорідці можна підсмажити. І всередину ще додали трохи твердого сиру, щоб він плавався. Було дуже смачно. Картопляне пюре на другий день зовсім не смачне, але в такому вигляді воно приймає зовсім інший смак. Далі у мене були панкейки без цукру і з бананом. Це один із моїх улюблених рецептів панкейків, тому що вони дуже легко виходять. Банан додає солоду, тому я не додаю цукор. Останнім часом я використовую пшеничне борошно, тому що у мене банально іншого немає, я ще не встигла купити. І раніше, коли я дуже слідкувала за своїм харчуванням, то у мене було десь, напевне, 8 різних видів борошна. Пшеничне, житнє, цільнозернове пшеничне, рисове, гречане, кокосове, мигдальне. Здається, все. Значить, 7.
так, мати багато видів борошна, це насправді дуже класно і дуже корисно. І я пам'ятаю той час, коли ти пекла панкейки на рисовому борошні. Чому корисно мати багато видів борошна? Тому що тоді їжа твоя стає більш збалансованою. Тоді ти не їсиш одні і ті самі продукти. Дуже важливо їсти різноманіття. Якщо ми їмо овочі, то вони мають бути різні. Якщо ми їмо м'ясо, то воно має бути різне. Те саме просто про всі продукти. І про борошно в тому числі. Закупити відразу тих 7 видів борошна, які у тебе були, складно. Тому я рекомендую почати з одного і дуже важливого, що дійсно змінить твоє харчування, воно стане більш кориснішим, це додати борошно цільнозернове, пшеничне. Адже коли з цього борошна не забрали висідки, не очистили його, це означає, що залишили величезну кількість вітамінів і мінералів, також клітковини, і це буде дуже чудовим варіантом додаткового борошна. Поки що я над цим ще не так глибоко заморочуюсь, тому поки що без цих альтернативних, от хоча це не альтернативне борошно, альтернативне борошно до пшеничного борошна, хіба що так треба говорити. Далі у мене була паста з червоною рибою. У нас сьогодні така пізня вечеря, паста з соусом, з крем-сиром, масло і водичка з-під пасти, червона рибка і улюблений водяний салат італійський, просто помідорчик з олійкою, чесничком і базиліком. І пиво хлопцям, звичайно, чого там, що сьогодні? О, да, на, в тій сім'ї святкують кожні ті... Іменин. Ввечері ще трошечки вітамінку С, апельсин. По першому тижні впевнена, що багато хто подумав, що я взагалі не вмію харчуватись, але я вмію це робити, просто не треба час і продукти в холодильнику. Так як я зробила закупи перед днів тому, що мені треба йти по нові. Це лосось, горошок, яєчко, помідорка і салат, просто різна капуста, листя салату з бальзамічним оцетом і лимонним соком. Чудово, мені дуже подобається цей прийом їжі, він дуже збалансований і дуже гарний. А ще зверни увагу, що в твоєму раціоні майже немає солодощів. І це прекрасно, також немає перекусів. Коли нам не хочеться перекусити солоденьким? Тоді, коли наш раціон збалансований. Дотримуюсь рекомендацій Оксани, тому додаю більше зелені в свій раціон. Так що я стараюсь. Та, у мене багато картоплі. І наступне, що я з'їла, це було картопляне пюре з м'ясом. Але, знаєте, головне – баланс. А ще я вибираю не критикувати за неправильно складений прийом їжі, а хвалити за гарні прийоми їжі. І це працює значно ефективніше. І навіть якщо ти сама себе будеш хвалити за те, що ти гарно склала тарілочку, збалансована тарілочка і збалансований прийом, то процес складання тарілок, процес прийому їжі буде значно приємнішим. Четвертий день, і сьогодні у мене танці. І я нарешті вчу новий танець. Тому що ті минулі два танці Шакіро мені не полюбилось. Ну, в принципі, нормально, але мені не полюбилось. Танець під Розалію мені дуже подобався, але я вже його так сильно довбала, що він мені аж встиг надоїсти. Тому я дуже тішусь, що у мене нарешті вивчення нового танцю. Мені все ще важко вчити, але мені здається, мій мозок вже трохи краще адаптується до цих навантажень. Він вже краще розуміє, в принципі, я особисто краще розумію Настю, тому що вона може не говорити, щось показати рукою, я вже зрозумію, що я не так зробила, чи що мені треба робити і тому подібне. Тому з кожним разом все приємніше знаходитись на танцях, бо я відчуваю себе в своєму місці, в своїй тарілці. Нам сьогодні йшло легше, проте вона думає, що їй поки що важко вчити, сказала, щоб я сказала вам, що їй важко вчити, але все добре. Сніданку в мене не було, зразу обід. У мене тут гратен, сосиски, яєчко і перчик. Я не знаю, чи у вас таке, я думаю, це в кожного. І мені здається, це найбільша проблема того, що люди погано харчуються в сенсі того, що вони просто не думають, що вони вживають, і просто вживають їжу. Це те, що в них немає часу на приготування їжі. Коли ти йдеш кудись і щось замовляєш, ти ще маєш чекати. І той самий, наприклад, Макдональдс завжди виручає саме по часу. Тому, мені здається,
Зайняті люди часто погано їдять саме через це. Погано. І не можу ніяк цього позбутись до кінця. Не називати поганим. Але я не знаю, яка тоді класифікація, як тоді правильно називати це. Швидка їжа, фастфуд, фастфуд. О, є ж назва, до мене вже придумали все. Тому у мене ввечері була халва. Якщо чесно, було дуже багато роботи, дуже багато роботи. І в цей момент, коли я монтувала вже не знати яку годину, мені дуже хотілося отримати велику дозу дофаміну, щоб ощасливити себе трошечки, тому що я реально була дуже змучена. Хотіла халви, попросила Боні, він збігав в магазин, купив мені просто мега свіжу халву, що я оцей кусок з'їла за один вечір, бо вона була дуже смачна. У мене є такий лайфхак, якщо я шарю, що у мене голод в голові, а не в животі, то треба їсти несмачну їжу. Діти, її багато не з'їш. Я знаю, що більше ніж 50% з вас дивляться це реаліті не підписаним на мій канал. Тому я вам рекомендую підписатись, покласти дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про моє нове відео і бачити мої відео одними із перших. Тому що обов'язково в перший-другий день після публікації відео я відписую на всі коментарі, тому ви можете задавати будь-що, будь-які питання. П'ятий день. Що сьогодні по їжі? Перше – це банан, потім був плов і хліб з маслом. І потім ми поїхали в гості, тому там було м'ясо, овочі, чіпси, горішки. Ну, в принципі, все як завжди. Ми просто замовили доставку, де вони виготовляють все на вогні, тому там кукурузка, баклажанчик, кабачок, знаєте, таке прям, ніби ти десь на пікніку з кимось. Ну і м'ясо, звичайно. Як їсти в гостях? Це завжди дуже складно, адже у нас є величезний стіл з різними смаколиками, і хочеться всього, і ми зазвичай голодні, коли приходимо в гості. Як їсти в гостях так, щоб не переїдати? Ось цю збалансовану тарілку потрібно відразу скласти у себе. Тобто у нас є своя тарілка. Ми із загального столу складаємо половину тарілки – це овочі. Ще частинка – це складні вуглеводи. І ще частинка – це наш білок. І тоді, коли ми бачимо нашу порцію, об'єм, ми з'їдаємо її, ми наїдаємось, ми стаємо ситі, і нам не хочеться добирати із загального столу. Якщо тебе ще чекає торт і є ціль трішечки схуднути, то тоді, можливо, якщо це тобі буде комфортно, замість складних вуглеводів з'їсти шматок торту. Шостий день, і ми захворіли. Точніше, нам уже було не дуже добре останні кілька днів, але через те, що було купа роботи, купа всього, часу банально хворіти не було. Через те, що не було часу хворіти, то ми, в принципі, не дозволяли своїм організмам повноцінно захворіти. Але як тільки ти даєш слабинку, в сенсі того, що ти починаєш думати про те, що ти хворієш, акцентуєш на цьому увагу, маєш час, щоб полежати, ти такий, ну я сьогодні полежу, мені буде краще. Все, організм знає, що він хворіє. Це, принаймні, я про свій організм так говорю. Він знає, що він хворіє, і йому стає рівно цей момент гірше. Це, напевно, добре таке вміння організму тримати себе в руках, поки ти не зробиш важливі справи. Хоча я не знаю, насправді це так, але мені так здається. Зранку це був круасан з шоколадиком. Далі це був боул з куркою, з кускусом, яйцем, овочами. Боже, така малесенька порція, як для курочки, чесно. Я взагалі не наїлась нею. І потім з Бодію ми зробили собі роли. Ви подивіться на цей рол. Оце, я розумію, порція. Гляньте, просто гляньте на цей розмір. Я насправді з'їла тільки половину його, бо він був дуже гігантський. Я зробила його з соусом Цезар. Я не знаю, як роблять соус Цезар, але я змішала майонез, сметану, алічі, забула, як називається українською, анчоус. І соус вийшов смачний, але якби в ролі була курка, а не сосиска. Сосиска і анчоуси, ви знаєте, не найкраще поєднання, тому краще не пробуйте. Зазвичай, взагалі, в мене досить хороший смак на їжу, в сенсі не того, що в мене смаки гарно відчуваються, а в сенсі того, що я відчуваю, що з чим має поєднюватись. І от я вам говорила, що я людина на око, тому що я все роблю на око. Але деколи, ну от пару разів було всього за життя, коли я щось таке роблю, а воно ну просто жахіття. Оце той варіант, коли це було
Це було зле. Але ви знаєте, коли вам зле і ви не маєте сил готувати, то на другий день ви дуже тішитесь тому, що цей рол, половина цього ролу залишилась і стояла в холодильнику. Тому на другий день ми його доїли, тому що ви були голодні, а сил готувати не було і бажання як такого, бо відчували себе не дуже добре. Я то таке, ще нормально, півбідово, а Боді прям було дуже зле. Я навіть не знаю, що це було, чи це ми якийсь грип підцепили, чи це якась застуда. Я не знаю, але було нам недобре. Також в мене був грейпфрут, і ввечері я зробила собі такий боул, це сосиска, яйце, фасоля в томаті. Ми, між іншим, не купляли фасолю в томаті уже готову, тому що, в принципі, в цих консервах зазвичай є цукор для того, щоб воно могло стояти. Тому ми взяли томатну пасту і фасоль з банки. Фасолю з томатною пастою смачненько втушили, з цибулькою вийшло дуже смачно. Також цільнозерновий хліб і зелень. Я обожнюю боули, тому що боули – це дуже збалансований прийом, адже там є достатня кількість овочів, є у нас складні вуглеводи і є у нас м'ясо. І якби в цьому боулі замінити сосиску на м'ясо, це було б взагалі ідеально. Восьмий день, понеділок, і сьогодні я вирішила зважитись. І що ж я побачила на цих вагах? Нічого. Я все ще нічого не скинула. Дуже багато людей, крім експертів, які є в цьому реаліті, крім тренерів, які у мене є, з якими можу порадитись, багато експертів є також в коментарях, які вказують мені, як я неправильно харчуюсь і тому подібне. У мене є така офіційна заява, можливо, послання для експертів в коментарях Іри, які розповідають, як воно має їсти, як має виглядати її тіло, оцінюють, як її тіло виглядає зараз. Це все. І що я хочу сказати? Я, в принципі, знаю, в чому не то, щоб моя проблема, а в чому я не дотягую для того, щоб худнути. Мені багато хто кажуть, що там в мене просто трильйон калорій і тому подібне. Але в минулому відео, якщо ви його не бачили, то я вам залишу тут підказку. Я розказувала в цьому відео про те, яка велика травма у мене залишилась після того, як я 5 років чи 6 років тому худла перед проєктом. І я ці всі 5 чи 6 років не могла морально навіть для експерименту порахувати калорії, коли мене просила це зробити нутриціологиня. Я ці роки не робила цього. Але ще до того, як я почала це реаліті, я вже починала так потрохи слідкувати за своїм харчуванням і тому подібне. І я вирішила зробити експеримент, просто слідкувати за тим, скільки калорій я їм, тому що я вже забула це все. Я вже не пам'ятаю, що скільки має калорій і тому подібне. І це дуже добре з того боку, що я хворіла на розлад харчової поведінки. Але одночасно з цим, так як я хочу трохи скинути, то це не дуже добре, що я не знаю, наскільки калорій я харчуюсь. Тому в мене був експеримент, який я проводила тиждень чи два. Коротше, тиждень я точно робила, навіть трохи більше, щоб послідкувати, наскільки калорій я харчуюсь. Тому зараз, не рахуючи калорії, я, в принципі, плюс-мінус розумію, наскільки я харчуюсь. Я розумію, що мені треба не набагато, але на зовсім трохи зменшити калорійність мого харчування щоденного. Але ще щось зрозуміла уже за це реаліті, це те, що бокс і танці, так, звичайно, це спорт. Я на ньому трачу дуже багато калорій, навіть більше, ніж на домашніх тренуваннях, на яких я раніше могла дуже багато і швидко скинути ваги. Але суть в тому, що танці і бокс, зараз мені цих навантажень не вистачає. Хоча, по факту, мені здається, якби я раніше цим займалась, то в мене б все було б ок. І взагалі того року у мене виникла така теорія, чому багато людей поправилось, бо я дійсно знаю, що багато людей зараз от під час повномасштабного вторгнення поправилось і не може скинути. І в мене була така теорія минулого року про те, що організм і взагалі наша ментальність, наш мозок, він у стресі весь цей час, це зрозуміло. І він розуміє, що це за стрес, він розуміє масштаб того, який величезний стрес ми зараз переживаємо, а саме повномасштабну війну. І мені здається, беручи до уваги, що пережили наші предки, що пережили наші бабусі, дідусі, голодомор. Цікаво, чи це треба запікувати? Просто нестача колосальна їжі. Потім не було, що купити банально в магазині, там на одну людину півпалки ковбаси. Я не пам'ятаю точно, що там давали колись. Але просто не було. Гроші були, а купити не було що. І постійно наші предки переживали ось таке. І зараз, під час війни, мені здається, наш мозок не розуміє, як це ти хочеш
скинути, коли зараз йде війна, і, в принципі, може бути такий момент, що ти лишишся без їжі. Що ти будеш потім робити без цієї ваги на своєму тілі, з якої ти можеш потім брати енергію? Іринка тут абсолютно права в своїх теоріях, бо наш мозок, наша психіка, наше тіло, вони не дурні, і вони роблять все, аби ми збереглися, вони працюють на наше виживання. І у стані стресу наш організм постійно виробляє кортизол, який чисто біохімічно заважає схудненню. А по-друге, наша психіка теж робить щось, аби вас вберегти, підготувати вас до часів, коли буде ще гірше. В мене така теорія минулого року виникла, тому що мені дуже легко завжди було і худнути, і поправлятись також, в принципі. Але поправлялася зазвичай в ті моменти, коли я просто переставала тренуватись. І минулого року я дуже рідко тренувалась, в мене були такі періоди, коли тренувалась, але результату як такого не було, і мені здавалось, що танців достатньо, тому що вони, в принципі, перекривають ту кількість калорій, яку я тратила на домашніх тренуваннях, то на танцях я ще більше трачу калорій. Але мені здається, що, можливо, навіть, знову ж таки, мій мозок сприймає танці і бокс не як метод підтягнути своє тіло, а як хобі. Мені от просто весело, мені подобається цим займатися. Тому з наступного тижня в нас стартує челендж, і я буду тренуватись по тих тренуваннях, які ми з тренерами будемо давати на ньому. І мені дуже вже цікаво буде подивитись, чи теорія ця моя справдилась, чи це просто відсутність оцих от домашніх тренувань, яких я вдумуюсь, що я роблю і для чого я роблю. Тому дуже буде цікаво послідкувати за цим. А якщо ви раптом не знаєте, що таке челендж, то я вам в двох словах розкажу. Челендж «Починай з малого» – це проект, який у мене вже є більше, ніж 3,5 роки. Ми провели вже 16 челенджів. Вже в наступний понеділок, буквально за пару днів, буде стартувати 17-й челендж. В ньому є психотерапевт, нутриціолог, тренери. Також у нас є запрошена експертка, це гінекологиня. Я знаю, що багато хто з вас дивиться нас з-за кордону, і я точно знаю, як важко попасти до лікаря за кордоном. І я знаю, що люди просто беруть відпустку в Європі на тиждень і їдуть в Україну, щоб зробити всі аналізи, все поздавати, попасти до всіх лікарів, бо в Європі це зробити складно. Тому це така дуже чудова опція. Ти маєш змогу у чаті задати запитання нашій гінекологині. Я придумала, я зроблю бокс з анонімними питаннями. Можна буде задати питання гінекологині, і вона дасть розгорнуту відповідь в аудіо або тексті. А взагалі в нас там просто мега багато класних тренувань. Тренування є через день, в нас там є просто максимально результативні тренування. Це... О, і бач, а ми тобі будемо допомагати. Вниз, наверх. І розкрутилась. Це моя велика-велика любов і це моя гордість. Це проект «Починай з малого», тому що офігенна команда, офігенний продукт. Тому якщо ви хочете разом зі мною прямо кожного дня це все робити, то залишаю вам посилання внизу, переходьте. Я вас чекаю, стартуємо уже в понеділок. І ще одне, в нас там немає ніякого меню, немає ніяких заборон і нічого такого. Там є просто багато інформації, яку ви сприймаєте від експертів, яких я назвала раніше. Ви маєте там тренування, по яких тренуєтесь. У нас, між іншим, завжди є ваша або легша варіація той чи іншої вправи, що також дуже класно, тому що цей челендж підходить як і для новачків у спорті, так і для тих, хто вже такий, знаєте, середнячок. І меню у нас немає, але я кожного дня публікую дуже класні рецепти, які я придумала сама, або десь надихнулася, щось поміняла з моїми фотографіями. Це не фотографії, якісь не рецепти з інтернету, це все моє. Так що чекай. Так, повертаємось до реаліті. Сьогодні 8-й день, і так, я скинула нуль, але чим я зранку снідаю, чим панкейками з маскарпоне. У мене сьогодні вийшли такі гарні панкейки. Це на кефірі, два яйця, трошечки пшеничного борошна, вівсянка, пів банана і десь 2 чайні ложки цукру на дофіга порції. І зверху малиновий джем і маскарпоне. Всім привіт, я Іра Семчич, я тільки зараз зрозуміла, як ти правильно харчувалися. Тому тепер правильний сніданок такий ось вам до уваги. Це і здоров'я, і палець калорії, і палець смакові рецептори в роті.
Дружечка солодка. І ввечері в мене паста і половина цієї рибки, яку ви бачите. Сьогодні дуже не вистачає овочів. І ти знаєш, що овочі потрібні, і ти вмієш їх додавати в свій раціон, і вмієш це робити смачно. Але це буває деколи складно. Саме за це я дуже люблю наш челендж, тому що коли ти робиш це в компанії, це виходить значно легше. Чому ж ми знаємо, а не робимо? Тому що ми вже це знаємо, і нам здається, що це дуже просто, все зрозуміло, там потрібно всього лише додавати овочі в свій раціон. Але протягом дня ми маємо дуже багато справ, ми маємо роботу, ми маємо сім'ю, ми маємо друзів. І якщо ми не ставимо акцент на тому, що потрібно додавати овочі, то ми забуваємо це робити. Запам'ятай, де фокус, там і результат. Тобі потрібен всього один тиждень, тому що ти вже це все дуже гарно знаєш. І одного тижня тобі достатньо, щоб повернути достатню кількість овочів в твій раціон. Тобто змінюємо фокус на овочі на один тиждень. Плануємо свої прийоми їжі, плануємо покупки, пишемо список покупків, ідемо на закупи. І тоді це все споживаємо і їмо. Я впевнена, що в тебе вийде. Дев'ятий день. Сьогодні у мене по їжі. Перша зранку – це налисники з сиром. Обожнюю. Мама зробила налисники з домашнім сиром. Я зробила такий крем – це сметана і маскарпоне, і трохи варення. І насправді там багато сиру, це означає, що це більш білкова, а не вуглеводна страва, тому я думаю, це краще, ніж панкейки. Далі у мене веганський обід. Це у нас бургер з веганським м'ясом і веганський салат «Цезар». Можна купити у вегана-хулігана, якщо що. І ввечері це рибка, рис, пармезан і овочі з яйцем. Сьогодні твої прийоми їжі дуже гарні. Коли наша ціль, твоя ціль, поступово перейти на збалансоване харчування і саме за рахунок цього схуднути, особливо, коли є бекграунд РХП, то я бачу дуже позитивні зміни у тебе. Ти забрала велику кількість десертів, велику кількість цукру. Ти забрала перекуси. Ти працюєш над тим, щоб додавати овочі. Овочами ще можна попрацювати, я впевнена, що ти будеш це робити, але зміни у тебе дуже гарні. Ти молодець і потрібно, щоб ти сама себе теж хвалила. Я нагадую, що ми все ще хворі і все ще дуже мало виходимо на вулицю для того, щоб ще більше не захворіти. Ми їдемо до Львова, тому що там реально дуже багато справ. І нам просто не можна перенести цю поїздку. Тому лікуємось, лежимо і лікуємось. Тому всі тренування відмінені, і ми домашні. Десятий день. І що у мене? Знову налисники з сиром і сметаною. Дякую, мамуська. І в обід у мене боул, це хумус, фалафель і салат з овочів. Взагалі веганська їжа, там де є от бобові, фалафель чи хумус, це супер ситно, супер білково. Я дуже люблю веганську їжу, але, як ви вже знаєте, я не веган, але їжу я їх не люблю. Бобові в раціоні зазвичай дуже недооцінені, але не у тебе, і це дуже добре, я тебе за це хвалю. Бобові – це, по-перше, багато клітковини, по-друге, це джерело рослинного білку. Не забуваємо, що у нас є квасоля, що у нас є горох, що у нас є сочевиця, що у нас є нут. Тобто є дуже багато видів бобових, і їх всі потрібно додавати в свій раціон. І, можливо, якщо тобі не дуже комфортно від бобових, спробувати їх замочити. Я би назвала їх гедоністичними вихідними, тому що Львів, що це означає? Це означає якісь зустрічі з знайомими, з друзями. Львів – це значить мега класні всякі кафешки, тому що вам сказати. В перший день зранку я з'їла дуже смачну булочку на око. Я в шоці. По-перше, це взагалі не схоже на булочку. Це просто така от жменя вишень, яка обгорнута тоненьким слоєм тіста. І ці вишні, ви знаєте, не такі, як роблять в пирогах, які загущують якимось крохмалем чи чим, я не знаю, а це просто вишні, вони кислі, вони не солодкі, не карамелізовані, це просто вишні, і це просто мега смачно, я в шоці. Я просто закохалася в цю булку, я би готова її їсти кожен день. Жінці, можна спробувати зробити такий рецепт, треба спробувати. Потім в мене було трохи маминого пирога. Ввечері ми пішли в заклад, в якому ми їли смажену кукурузку, яка була супер смачним соусом, якийсь сирний. Я не розпізнала, що там за сир, але там точно був пармезан, і це був дуже смачний, ніжний соус. Кукурузка ця з цим соусом, боже, це мега смачно. І також ми взяли з бодію дошку всякого м'яска,
там курочка, така, сяка, фритюрі, коротше, всяка різна курочка, і було дуже-дуже смачно. І в мене ще був ось такий от красивий десерт ввечері. Наступного дня ми, звичайно ж, відвідали гриберню. Щось я ще їла, але не пам'ятаю, що я забула зняти, вибачте. Їжа в подорожах – це вищий рівень розуміння та дотримування збалансованого харчування. З однієї сторони, ми можемо спокійно з'їсти десерт або загалом з'їсти більше продуктів за день, або дозволити собі перекус, тому що в подорожах ми багато гуляємо і витрачаємо багато енергії. З іншої сторони, дуже важко зрозуміти, що їсти в дорозі. Я рекомендую наступного разу взяти собі в лоточок, порізати селеру, моркву, яблучко і також додати ще горішків. Це смачно, це ситно, це корисно. День, не знаю, 12-й. Давайте будемо рахувати, що 12-й день. Там деякі дні ми пропустили, нехай це буде 12-й день. Ми рахуємо не по черзі, а по просто кількості, яку ви бачите в цьому реаліті. Чесно, я не повірила градуснику, коли побачила там мінус 2. Але я подумала, та ладно, вже беру свою улюблену куртку, в якій завжди тепло. Але не зараз. Зараз просто жахлива погода. Це максимально холодно. 12-й день, і це 2 тижні, як я без стретчингу. 2 тижні. Просто кожного разу щось стається, що у нас відміняється стретчинг. То ми хворі, то Настя хвора, то зал був зайнятий, то ще щось. Мені здавалось, що я вже просто закам'яніла, що в мене вже просто нічого не рухається без стретчингу. Я вже так за ним скучила, але сьогодні у мене танці. І це знову 2 тижні без танців. 2 тижні без танців. Це просто капець. Я цілий минулий тиждень не була ні на боксі, ні на танцях, через те, що ми захворіли, причому всі. Я, Бодя, Аліна, Настя, якийсь вірус, походу, підчепили всі разом. Боді прям було галімо, він прям вночі просинався, тут все закладено, горло, ніс. Я ніби обійшлась нормально, але кожного ранку я встаю з болем в горлі, і сьогодні знов, хоча пройшло вже більше тижня, але ніхто на тренування хоча б відчувала себе плюс-мінус нормально. Міняється! Раз! Отже, сьогодні в нас було перше тренування за останні 2 тижні, тому нам було важко, Ірі було важко взагалі згадати, що ми вчили минулого разу. Тобто це в нас таке підготовче тренування було, нічого поганого не можу сказати, нічого хорошого теж не можу сказати. Ірі треба повторювати вдома все, що ми вчимо, вона цього не робить, і слухати музику. Після того, як я хворіла, багато лежала в ліжку, була взагалі в горизонтальному положенні і була без якоїсь фізичної нагрузки, після 25 хвилин тренування, а я вам нагадую, що розминка триває більше ніж півгодини, тобто ще на розминці я вже вмерла. Мені вже так було складно, це реально. Настільки організм звикає до фізичних навантажень, що без цих фізичних навантажень просто не вигрібає. Мені так було складно, прям в мене задишка була. Це було дуже важко. Налисники з м'ясом і бульйончик. Це улюблений сет мій. Далі банан. Далі боул з кускусом, куркою, моцарелою, грибами, шпинатом і помідоркою. І потім були дуже смачні панкейки.
День 13, і сьогодні по їжі. Це знову бульйон з налисниками. Я коли п'ю каву, я це роблю дуже рідко, і зазвичай я просто роблю це не тоді, коли я хочу, не знаю, якось збадьоритись чи ще щось. Я роблю це просто для того, щоб відчути якісь смаки, але там я не маю що поїсти, або я ще не голодна, але хочеться щось таке посмакувати. Тому я роблю каву, в якій дуже мало кави і дуже багато молока. Я не вживаю коровче молоко, тому що був такий момент, коли я повністю від молочки відмовилась. І, в принципі, починала менше їсти. І взагалі я дізналася, що коровче молоко не корисне для людського дорослого тіла. І я перестала його пити. І тепер кожного разу, коли я просто от мені хочеться, от хочеться молока, просто от захотілося. Я ж, типу, не відмовилась від нього по якихось причинах. Просто от мені захотілось, я поп'ю молока, боже, мені так погано від того. Організм настільки відвик від молока, бо кисломолочна продукція – це щось інше. Типу там уже перероблені сири, сметана, воно організм якось по-іншому сприймається. А от саме молоко, що я, що Бодя, ми тепер не можемо пити, навіть якщо б ми захотіли, навіть якщо б ми закрили очі на те, що воно не корисне, не можемо ми його пити, бо страшенно колить живіт, просто ріже чи болить, це дуже-дуже боляче. Тому якщо я п'ю каву, то це тільки з рослинним молоком. І зараз у мене рослинне молоко – це кокосово-мигдальне, здається. Так, кокосово-мигдальне. Процес ферментації особисто для мене – це магія. Тому що в роботу включаються мікроорганізми, які перетворюють звичайний продукт на більш корисний продукт. Хліб на заквасті, супи на заквасті, квашена капуста, кімчі, кважені огірки – це все значно корисніше, ніж просто такий самий продукт, така сама капуста. Якщо є можливість вибрати ферментований продукт, додати в раціон ферментований продукт, ми завжди це робимо. На жаль, цільне молоко коров'яче дуже часто викликає у нас запалення, особливо, якщо є непереносимість повна або часткова лактоз. І також я взяла з собою на офіс салатики, зробила шпинат, тунець і солодкий перець. Далі була міні-піца, вона суперсмачна і маленька, якось організм такий, ти з'їла цілу піцу, ти наїлась. Не організм, а мозок. Він такий якось, не знаю, ця піца маленька, ти її з'їдаєш і якось нею наїдаєшся, не розумію як. І ввечері у мене був банош з бринзою. У мене сьогодні ось такий от лучок з бахілками. Приходжу до Мар'яни як по святу воду. Насправді це через те, що я раз на рік додаю нові зони. І ноги в мене досить таки довго йдуть. Знаєте, там волосся пережило різні методи видалення. Воно таке сильне. Лазерка – це те, про що мені колись написали. І я досі не можу знайти собі відповідь. Я сподіваюся, що Тетяна дасть мені відповідь на це запитання. Тому що я вже досить такий великий проміжок часу пропагую любов до себе. Тобто, а любов до себе що? Це бодіпозитив. І коли я показувала, що я ходжу на лазерку, то мені почали писати, що це не бодіпозитивно, що я тим, що я показую, що я ходжу на лазерку, якось провокую інших людей розуміти, що в них типу аля вирощую комплекси, бо якщо в них є волосся, а вони бачать, що я його видаляю, то вони такі, значить, мені треба видалити. Я не зрозуміла до кінця це твердження, тому що для мене лазерка – це не є то, що допомагає мені звільнитись від якогось комплекса, тому що в мене, в принципі, з волоссям комплексів нема. Вони були раніше, вони були в підлітковому віці. Мені не було б там приємно, коли мої руки називали мохнаткою. У мене ноги були завжди типу супер волосаті і руки. Раніше в дитинстві я прям мені це не дуже сильно не подобалося. Типу ціле літо в штанах, тому що в тебе волосаті ноги, а тобі типу 9 років і ти на це звертаєш уваги. Але зараз того комплекса вже немає. Типу, якщо в мене є якесь волосся, а в мене досі є, хоча я ходжу на лазерку, але в мене досить стійке волосся, тримається з останніх сил. Але коли в мене є волосся, мені взагалі не принципіально, щоб я була там ідеально вибрита, ідеально в мене все було, коли там я йду на пляж чи тому подібне, там, чи не знаю, в басейн, чи ще кудись. Типу, я можу там показати і бути там з підпашкою, де щось трошки відросло чи тому подібне. І я не розумію, чому видалення волосся це обов'язково має бути не любов до себе. Для мене це не йде паралельно. Це більше про зручність. Про, в принципі, про красу теж. Типу, ти можеш знайти будь-чому красу. Мені красивіше, коли немає таких от активних волосяністостей на тілі. Я, наприклад, руки
вже перестаю робити, хоча у мене ще є волосся на руках. Я вам зараз ставлю, які в мене були руки до лазерки, які в мене руки зараз, коли їх не поголюю більше, ніж півтора місяці. Я вже, напевно, не буду ходити на лазерку рук, тому що, типу, волосся є, та, але мені не треба голі руки. Мені подобається і з волоссям. Просто те, що в мене було, з ним було складно фотографуватись деколи, тому що це просто такі от полоси. Не знаю, цікаво, що скаже ця Тетяна. Питання оголених або неголених ніг і взагалі волосся на тілі, воно трошки більш складне, ніж просто про прийняття та неприйняття себе, про любов до себе і нелюбов. Бо в цьому, окрім такого особистого компоненту, про який говорить Іра, про її особисті комплекси, які були в неї там ще в підлітковому віці, бо її дещо булили за це, окрім цього, є компонент соціальний. Ми, на жаль, може не на жаль, ми росли не в вакуумі, і те, що транслюється нам відусюди, та в соціальних мережах, в медіа, ну, на вулиці, в нашій культурі, де завгодно. Що жінка має бути гладенько вибрата, інакше це брудно, це огидно, це неприємно, це недоглянуто і так далі. Але це просто те, що нам нав'язано патріархатом. І дуже сильно сподіваюся, що ми рухаємося в тому напрямку, де нікому не буде важливо, чи поголені в жінки ноги. На жаль, ми поки що на такій стадії, де ми не можемо сказати, що гоління ніг – це прям повністю свідомий вибір жінки. Бо якщо жінка не голить ноги, пахви і так далі, вона ризикує позбавитися великої частини соціального капіталу. Бо, на жаль, наше суспільство все ще вимагає цього від жінки. І з цим трошки складніше. Якщо у вас є сміливість, якщо ви відчуваєте в собі сили заради свого комфорту відмовитися від цього, то я вам просто стоячи аплодую, це дуже класно, це прекрасно, ви просто ікона. Чи буде позитивно видаляти волосся чи ні, але мені здається, що бодіпозитив – це в першу чергу, коли ти любиш себе будь-якою, а що ти робиш з тілом, видаляєш ти волосся, нарощуєш собі волосся чи ні, не знаю, робиш собі губи філером чи колиш собі ботокс. Мені здається, це може йти паралельно із любов'ю до себе. Головне, з яким посилом ти це робиш. Чи ти робиш це з посилом «мені не подобаються мої маленькі губи, я хочу їх збільшити», чи ти робиш це «боже, яка я красива, а якби додати 0,5 мл філера в губи, то я би була ще красивіша». Типу, мені здається, варто дивитись з такого боку. Я люблю казати про те, що бодіпозитив – це не стільки про відношення вас до свого тіла, скільки про те, що ви не маєте ніякого відношення до тіла іншої людини. Я ходжу на лазерку в одне місце завжди, це до своєї Мар'яни, тому якщо ви з Франківська, то обов'язково звертайтесь. 14-й день, сьогодні поїжджу. Це кусок маминого пляцка з вареньком. Далі у мене паста з шпинатом, з морквою і риба. Я слухаю Оксану, тому додаю в коментаторами неулюблену пасту, яку я дуже люблю. Додала зелень, шпинат і морква, щоб було більше овочів. І ввечері був майстер-клас, точніше, це було заняття рисочка майстер-клас від Насті, тому що в неї було день народження, можете мені в коментарях привітати. Алло. Ви де? Ти знаєш, що ти говно? Чого? Бо я про тебе говорю в відео, а ти дзвониш. Ха-ха. А чого я говно? Ну, згадай говно і от воно. А, добре. На якому було дуже багато дівчат, і це були хілси. Я минулого року трошечки займалася хілсами, мені це не дуже зайшло. Я не дуже себе класно почуваю на хілсах, мені більше подобається хіп-хопчик, щось таке, знаєте, на плоскій підошві. Мені було дуже важко. Прямо от на 30-й хвилині я зняла каблуки, бо мої ноги вже не витримували. Це дуже складно, це дуже-дуже складно. І що з цього заняття, тому що я вже колись була в Насті на майстер-класі, але це я була зовсім новачком. Зараз я вже, знаєте, більше такий, чуть-чуть, знаєте, вже професіонал. Ну, на хвилиночку, я вже тренуюсь скільки? 10 місяців майже. І мені здавалось, що я буду краще почуватись на майстер-класі. І, в принципі, я реально більше запам'ятала, ніж минулого разу. Але я все ще з цього тренування вийшла з думкою про те, що, боже, слава Богу, у мене є можливість ходити на індивідуальні заняття. І я ходжу самостійно.
тому що я не встигаю за темпом інших людей. Типу, пройшло 10 місяців, я все ще не встигаю за темпом інших людей, я все ще не можу це запам'ятати. Якби я ходила на групу, то моє танцювальне хобі закінчилось би на 3 заняттях і все, я би лишила, реально. І після того трошечки, знаєте, святкувала Настя день народження, тому з'їла чуть-чуть солоденького. І останні вихідні ми їдемо святкувати Настя день народження в гори. А чим зазвичай люди харчуються в горах? Алкоголем. Всі крім мене, бо я не вживаю алкоголь. Насправді в нас було всяке м'ясо, курочка, свинина, овочі гриль, картопелька, чіпси. Ну, знаєте, там салатик оце з капусточки, все як завжди, все як у всіх, така от домашня пікнікова їжа. Ось така от цікава серія вийшла, я сподіваюся, вона вам сподобалась. Можливо, вам прийшов якийсь інспірейшн на нові страви, на нові комбінації. Я думаю, я вас надихнула як мінімум на те, щоб приготувати собі млинці і зробити їх сиром чи з м'яском. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. Нова серія уже за 2 тижні, напевно, або тиждень. Подивимося, як пройде цей тиждень, активно чи ні. Я вам дякую за перегляд. До скорої зустрічі і па-па!